рухаємося далі. Більш ніж 800 кібератак, чи не по 7 щодня, протягом 4 місяців здійснювали російські хакери проти України. І жодна із цих віртуальних битв ними виграна не була. Про те, як Україні вдається відбиватися від російських хакерів, подивимося просто зараз. СБУ не дала російським спецслужбам зламати українські телеканали. Ця провокація планувалася росіянами до Дня Конституції України. Ворожі хакери намагалися отримати доступ до відеопотоку прямої трансляції, до стрічки новин прямого ефіру, а також до окремих комп'ютерів співробітників телеканалів, на яких ведеться робота з контентом. А от іще приклад інформаційної атаки. Фотоповістки, яку нібито вручили жінці. Про це розповідали проросійські телеграм-канали. У Центрі протидії дезінформації при РНБО довели зображення фейк. Адже в офіційному документі не може бути настільки безглуздих орфографічних помилок. Віртуальний простір нині – ще одне поле бою між Україною та Росією. І там не просто поодинокі сутички, триває повномасштабна кібервійна. 27 країн НАТО визнали Росію агресором у кіберпросторі. Вони в першу чергу атакують цивільні об'єкти, як на суші, як їх ракетні удари атакують школи, торгові центри, бази відпочинку, так і тут вони в першу чергу намагаються атакувати цивільні об'єкти, логістика, операторів зв'язку, те, що забезпечує щоденне життя громадян. Експерти підрахували, чи не 90% усіх російських хакерів підконтрольні спецслужбам. Це означає не лише чималі бюджети, а й можливість коригувати реальні військові операції з віртуальними. На початку, в перші дні війни, була атакована засоби зв'язку уряду та армії. Тобто хакери вивели з ладу супутник Viasat і 30 тисяч терміналів, які забезпечували зв'язок, тобто по цілій Європі. Ще одна ціль для російських хакерів – пересічні українці, тобто їх банківські рахунки та інша особиста інформація. Щоб убезпечити себе, треба просто дбати про кібергігієну, радять експерти. Ваш телефон – це, по суті, вхід на сьогодні в цифровий світ нашої держави. Ви користуєтесь застосунками державними, такими як Дія, чи для сплати штрафів, будь-якими застосунками. Це є вікно входу державну систему цифровізації. Саме тому ви повинні кожен слідкувати, щоб він був убезпечений, використовувати надійні паролі. Потрібно не відповідати, не клікати на лінки, коли приходять листи від незнайомих людей. На смартфонах, коли ви користуєтеся якимись операціями, тобто потрібно, щоб була двофакторна аутентифікація, щоб коли ви здійснюєте якісь платежі, ви встановили, наприклад, ліміти. У Держспецзв'язку звітують, за останні 4 місяці Україна відбила понад 800 кібератак. Це майже по 7 щодня. Жодна кібератака з початку війни, а їх втричі більше, ніж за відповідний період минулого року, не досягла своїх цілей. Всі дані, які ми про них збираємо, говорять про те, що вони не є там кваліфікованими розробниками, вони просто намагаються зайти в систему і зламати, що їх особливо і характеризує. Водночас від 24 лютого наша IT-армія ефективно атакувала понад 4200 російських онлайн-ресурсів, зокрема і сайти тамтешніх держустанов, безліч сервісів та засоби масової інформації. Всі канали, старі. Уже всі? Так. Едуард Ганишевський, Ельвіна Сейдбулаєва, канал «Україна», «Україна-24», «Марафон», «Єдині новини».